Здравствуйте. Доброго дня. Вас вітає перша локація пане Володимиру Виниченко. Скажіть, будь ласка, яка ви команда? Перша. Сільські пошуковці. Держите. Ага. Добре, у вас є 7 хвилин для вирішення. З них 3.50 для вирішення завдання, яке я вам зараз дам. Підготуйте ручку. Кожне завдання оцінюється від 0 до 10 балів. Час пішов. Противники Сталін і Ленін. Причиною постійного кепкування було те, що він принципово носив українську вишиванку і спілкувався в російській гімназії українською мовою. Четверте – це Микита Сергійович Хрущов, змінив свою політику. І п'яте питання – Тарас Шевченко. Ваша наступна локація. А далі Тарас Шевченко. Стоп, нам. На який у вас є на ответы 5 минут. Просьба інтернетом не пользоваться і кто, щоб не помогал. До вас дела? Якими районами Кіровоградської області проходить шлях Малого Тараса? Кіровоградський та Новомиргородський. І останнє питання – це філософ зі стоїлим ім'ям Орос Олександрійський. Дмитро Іванович Чижевський. Капітан команди, де? Вова, в темпі. Прошу, Вова, давай. У вас 6 хвилин, 4 завдання, на кожне завдання. А ручку? Ручку свою бери. А до моя. Це ця книжка? Вона ручка. Нехай. Да, оця книжка, да. Вже відповіді на рідку дивляться на експозиції. Молодці. Об'єднує традиційно український рушник і традиційну українську скриню, представлених в експозиції. Дивилися ви там? Роздивлялися скриню, роздивлялися рушник. Що їх об'єднує? Вірна відповідь. Дерево життя – традиційний сакральний символ українського народу, який складався з трьох частин. Вазон, дерево, птахи. Добрий ранок, вас вітає локація Кривоградський музей. Капітан команди і назва. Слідопит. А капітан команди? Я. Угу. У вас є 3 хвилини на вирішення цих питань. На четверте завдання у вас буде окрема хвилина. А з якої сторони починати? 3/4. У тебе. Вирішує капітан. Діти, капітан. Ось не, це саме менший год. Капітан все вирішує. Ні, тихо, це капітан. Тихо. Капітан. Год? Капітан. 1900, а в неї 1700. Отак. Дальше. Кірово, Кропивницький. Ні, давайте. Кропивницький, правда. На. Так, дальше. Зиновіс. Ромаш улыбается. Дети и учителя. Да, тихо. Тш. Ну, а так что подождите. Все? Все? Да. Ну, правильно, проверяй там. О, правильно. Раз, два. Да.
Добрий день, вітаємо вас. Ви прибули до локації номер 5. Заходимо в галерею Єлиса Ветра. Я вам буду задавати питання, всього 4 їх. На відповідь у вас на роздуму 1 хвилина. Якщо підказки вчителів або користування телефонами, бали анулюються. Отже, перше питання. Назвіть стилі і напрями живопису, які представлені в експозиції галереї. Розглядайтеся, що позаду вас. Пейзаж. Тут представлений імпресіонізм, там зверху, і позаду вас осінь намальований, це імпресіонізм, потім реалізм, все, що схоже на фотографію, ось тут квіти, дівчинка, це все реалізм. Наївне мистецтво, ось ці дві картини, їх малювали діти, але це дорослі картини. Потім аматорське мистецтво, ось знизу картина стояла, і сучасна інсталяція, сучасне мистецтво. Це була інсталяція. Фотоапарати. Вам потрібно їх уважно роздивитись і слухаємо запитання. У якому столітті було винайдено 3D-зображення? І покажіть з цих експонатів апарат, який давав змогу знімати стереоскопічні знімки. 3D-зображення в якому столітті і показати апарат. Ця слухання. Перестрибну, базу не заступати, і щоб два учасника не було в одному полі. Зрозуміло? Наступний етап поводу. А це стрибать чи ширибать? Так, стриб. Ну. А ну поки подолати перешкоди. Майте нізьо. Так. Наступний етап колода. Переходити по колоді. Переходити від лінії козацьким кроком, руки за голову, приціли і рухайтесь до фінішу. Зрозуміло? А по колоді йти чи як? Ні, просто в усну відповідь і все. Вулиця, на якій ми з вами знаходимося, раніше носила назву Тимирязева, а зараз назва на честь загиблого учасника Тараса Карпи. Дайте карту. Вулиця, на яку ви маєте відправитися, раніше носила назву Луначарську. Назвіть ім'я громадського та політичного діяча. Зараз воно Тимиленко, а раніше В'ячеслав Чернову. Ви уверені? Остаточно? Ні. Так. Добрий день. Добрий день. Вас вітає локація меморіальної дошки В'ячеслава. Назвіть прізвище архітектора середини 20 століття, 19 століття, автора пану Павлова. А можна ручку зробити? Моє Павлова. Російський письмен. А, так, правильно. За яких обставин у місті Кіровоградці з'явилася вулиця В'ячеслава Чорновола? Привіт. За Кирижеєва. 2009-го. А, так, 2009-го. Ви 2009-й. Голова Народного руху України. Україна, з чого починається Україна? Чорновола. Та я рода. Коротше, в 2009 році. Голова Народного руху. Тому що, як сказати? Тому що він герой України. І голова Народного руху. З Чорновола. Ой, ну так. Тут пише, перейменовано на честь героя України Чорновола. Що починається Україна? З тебе, Написано, Україна починається з тебе. Так, що починається з тебе? Починається з тебе. З тебе? Так, з тебе написано, дивіться. Починається з тебе, так. З Рягу Хрусту дивіться. Це утворення, як називається? Театр Корифею. Кожен раз по 20 секунд. Стабільність. Всі задаємо? Головне було дивитися на табличку. Правильні відповіді. Перший – це Андрій Достоєвський. Друге – це так, він провів останній робочий день, він тут працював. Так Україна починається з тебе. І так, зі створення Кропивницького професійного театру.